Це 46-річний Володимир Володимирович Дурнєв, мешканець села Бригадирівка Балаклійського району Харківської області. 8 березня він хотів вибратися з окупованого села на вільну від рашистів територію, але отче вдалося йому це зробити і досі невідомо. Якщо у вас є хоч якась інформація, напишіть нам, будь ласка, на «Шукаю@Укрнет». Ми продовжуємо шукати людей. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.